Завдяки знанням поїдуть на інший кінець світу двоє волинських дітей-вундеркіндів. Брат і сестра села Стара Лішня Іваничівського району отримали грант на понад 400 тисяч доларів для навчання у США. Як їм це вдалося? Дивіться далі. Це родина шахтаря та вчительки із села Лішня Іваничівського району. Їхня гордість – діти, кажуть батьки. 15-річний Андрій і 17-річна Тетяна – постійні учасники та переможці олімпіад і турнірів. Дівчина – перша у географії та вивченні іноземних мов, він – фізик і математик. Цими днями отримали приголомшливу звістку, розповідає нашій знімальній групі хлопець. Я виграв стипендію Девіса в Tufts School і буду навчатися наступного року в Коннектикуті. Хочу пов'язати своє життя з фізикою або, можливо, навіть з астрофізикою. Є маленька дитяча мрія, звісно, працювати в НАСА. Грант від цього ж благодійного фонду виграла і сестра Андрія. Загальна сума, яку діти зможуть витратити на навчання і проживання у Штатах – 432 тисячі доларів. Тетяна каже, після закінчення школи нікуди не поступала, бо сподівалася втрапити до американської школи. Вже збираю речі до США. Це мрія набагато стає ближче, тому що я розумію, після закінчення Ганнері в мене набагато вищі шанси потрапити до MIT, ніж якби я поступала з українського вузу. За своїх розумників тішаться Оксана та Вадим. Кажуть, їхні діти вже досягли більше, ніж вони, батьки, могли мріяти. Швагро порахував, десь приблизно 120 років зарплати шахтаря. От, дружини – це десь 180 років. Так що, щоб оплатити навчання в американських школах. Ми дуже задоволені, що вони будуть навчатися поряд з їхньої школи. Ми вже це з'ясували, перевірили. Всього 20 хвилин, і вони можуть кожні вихідні зустрічатися. Це дуже важливо для мами, для мене. Про американські перспективи Андрія та Тетяни тепер говорить чи не вся перша школа міста Нововолинська. Це повністю ініціатива Андрія, його сім'ї. Вони знайшли доступ до цієї інформації. Але, звичайно, роботу Андрій проводив, можна сказати, з самого перших класів. Звісно, всі були раді, ніякої заздрості, тому що він дійсно заслуговує на цю перемогу, він дійсно старається, він дійсно вчиться. Попереду у Андрія і Тетяни 6 років у Сполучених Штатах, навчання у школі, а потім у коледжі. Після цього, за умовами контракту, вони мають повернутися в Україну.